Росія в масовому вишколі. Одразу в 20 областях влаштували навчання ракетного війська стратегічного призначення. На патрулювання виїхало за 400 пересувних ракетних комплексів. Вони переміщуються із місць постійної дислокації, місце призначення утаємничене навіть від екіпажів. Окрім маневрів, також відпрацьовують перехід у стан цілковитої бойової готовності. Тим часом НАТО влаштовує навчання в Грузії. І то спільно з українськими морськими піхотинцями і пілотами. У вишколах також беруть участь США, Грузія, Болгарія, Румунія, Латвія та Азербайджан. До цього до Грузії вже прибули американські танки «Абрамси».